Щоб отримати LED-лампочка, до поштового відділення прийшла тернополянка Людмила Білецька. Жінка каже, під час першого етапу програми обміняла старі лампи розжарювання на економні, а зараз бере додаткові. Вони економічніші. Все-таки пенсіонерам платити світло зараз дуже дорого, 3 гривні, не так-то мало вже для нас. Тому обмінюємо з чоловіком, у нас тільки двоє, то нам вистачить і на дачу, і на квартиру, і на 2 роки. Ну, у нас бойлер, бо вода гаряча, знаєте, яка тепер дорога, то платимо за світло до 300 гривень, 300 до 400. Прийшов за додатковими лампочками і Юрій Петрусяк. Бракує ті лампочок, бо в мене 3 дітей, всім треба лампочка. Так що дякую державі, що таке зробили. Я вже переставив частину, частина ще є, але такі там місця ще незначні. То якраз поставлю ще, доставлю там, де слід, буду вже повністю на економному режимі працювати. Операторка поштового відділення Ольга Солтес каже, 5 додаткових LED-лампочок можуть отримати тільки пенсіонери. Їх видають безкоштовно. Для цього потрібно принести паспорт, ідентифікаційний код і пенсійне посвідчення. Це тільки пенсіонерам, і ми не обмінюємо, а видаємо лампи. Незалежно від того, де пенсіонер прописаний та отримує пенсію. Може прийти на будь-яке відділення Укрпошти та отримати лампочки додатково до першого обміну, якщо він вже здійснив цей обмін. Якщо пенсіонер не здійснив обмін під час першого етапу, коли надавали лампочки, він може принести 5 ламп для обміну, а також додатково отримати, маючи пенсійне посвідчення, 5 ламп додатково. Отримала додаткові лампочки й тернополянка Ольга Шенько. Пенсіонерка живе сама. Каже, в місяць платить за світло до 180 гривень. І з маленьким маю, і такі маю, і з широким. Почали видавати додаткові LED-лампочки 4 січня. В районі 1500 лампочок ми роздали за ці 2 дні. І найбільші черги були сьогодні зранку. Зранку переважно і обід. На сайті Міністерства економіки повідомили, що під час всеукраїнської програми обміну ламп розжарювання українці замінили понад 26 мільйонів ламп. Наразі ще 14 мільйонів енергозберігаючих ламп доступні для обміну. Богдана Савицька, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.